Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. У Тернополі о 16-й годині біля пам'ятника Івану Франку розпочалася акція протесту працівників профспілок області. В учасників акції є кілька вимог, одна з яких – встановити з 1 січня 2019 року мінімальний рівень оплати праці не нижче 7 700 гривень, відповідно до норм вітчизняного законодавства та міжнародних конвенцій. Зараз на акції перебуває наш кореспондент Марта Журавель. Зараз я знаходжуся у Тернополі біля пам'ятника Івану Франку. За моєю спиною на акції профспілок, за моєю спиною десь самостійно, це вчителі, медики, загалом тут присутні члени 18 організацій, які є членами профспілок. Вони мають кілька вимог. Вони мають кілька вимог, зокрема, встановити зарплату не нижче 7700 гривень, не допустити підвищення цін на газ, електроенергію та комунальні послуги, а також забезпечити в держбюджеті на 2019 рік належні видатки на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, розвиток галузі економіки. Також за загальні вимоги учасників акції протесту профспілок, також своїх 10 вимог окремих висвітлили освітяни. Це 10 вимог, вони стосуються зазвичай фінансування освітньої сфери та виплати зарплат вчителям. З нами на зв'язку була наш кореспондент Марта Журавель. Репортаж про акцію дивіться о 19-й годині, а також на нашій сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ Обласне радіо». Зазначу, 17 жовтня така ж акція відбудеться у Києві. Представники профспілок з різних областей України пішою ходою пройдуть від пам'ятника Тарасу Шевченку у Києві до Кабінету міністрів і Верховної Ради України. Про це розповів голова Тернопільської обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Станом на 16-ту годину з міста Ічня Чернігівської області та 30 прилеглих пунктів, що знаходяться у 16-кілометровій зоні, евакуювали понад 12 500 осіб. Про це журналістам Суспільного розповів речник управління Державної служби надзвичайних ситуацій Чернігівської області Євгеній Дубина. Над ліквідацією вибухів на складі працюють 764 особи, з них 212 працівників пожежно-рятувальної служби. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій ліквідовано 5 пожеж за межами арсеналу, що виникли внаслідок влучання боєприпасів у місті Ічня у селі Августівка. На даний час на території військового складу спостерігаються вибухи різної інтенсивності, каже Євгеній Дубина. Зазначу, сьогодні 5 рятувальників з піротехнічною технікою від управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Тернопільській області виїхали до Ічнянського району на Чернігівщину, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, інформація про вибухи надійшла до пожежно-рятувальної служби 9 жовтня о 3:40. На відео ви бачите вибухи на складах з боєприпасами. Метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка виникла 9 жовтня на 6-му арсеналі Збройних сил України поблизу селища міського типу Дружба Ічнянського району, за допомогою піротехнікам виїхав піротехнічний підрозділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Виїхало 5 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Виїзд відбувся перед 9-ю ранку сьогодні, відповідно, наші фахівці слідують до місця події. Окрім наших підрозділів, також на допомогу виїхали підрозділи із Дніпропетровської області, Вінницької, Полтавської, Хмельницької, Харківської, Кіровоградської, Рівненської та Волинської областей. Близько 40 з них поїде до навчального центру на Чернігівщину, решта – на Житомирщину. Після військово-навчальної підготовки їх направлять до військових частин. Це перше відправлення цьогорічного осінньо-зимового призову. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Ми знаходимося на збірному пункті Тернопільського міського об'єднаного військового комісаріату. Сьогодні на службу відправлять 47 призовників. Призовник з Тернополя Юрій Мельничук отримав повістку 7 вересня. Хлопець каже, сам прийшов до військкомату. Нормально.
радісним, якби. Ну, нема такого, що це страшно чи сумно. Прям такого нема. Є таким чоловічим обов'язком. Ну і хочеться трошки так теж змужніти, якби. Ну. Армія це не таке прям погане щось. Колись навіть не хотіли, щоб ну, якби одружуватись з тим, що не служив в армії. Таке дійсно було. Я теж знаю, мене там бабці розказували навіть, що там, ті, що не служили, то вони ну, наоборот, такі, як, ну, як не мужик получався. От. Я не знаю, як пояснити. От. Та ні, нормально. Хлоп своїм друзям говорив, всі нормально ставилися. У мене найліпший друг зараз теж служить. Прийшли провести на службу призовника Ігоря Домчука його батьки із Ланівців. Прийшла повістка, в принципі, він і сам ходив в воєнкомат. Це була його чиста воля, що він хоче йти. Ми сприйняли це ну, спокійно. В принципі, він навіть зі школи, це така вже була мова, що він піде служити. Він навчався в Київському університеті, закінчив. І сказав, що він йде в армію. Служитимуть призовники 18 місяців. Зону операції об'єднаних сил їх направляти не будуть. Що стосується Тернопільської області, показники в нас такі. Загалом 510 чоловік, 250 чоловік до Збройних сил України, 260 чоловік до інших військових формувань, 190 до Національної гвардії, 30 чоловік до прикордонної служби і 40 чоловік до Державної служби спеціального транспорту. Ну, сьогодні перший призов, подивимося, як він піде. Йдуть люди і самостійно, і декому приходиться нагадувати про необхідність виконання військового обов'язку. Якщо порівняти з минулорічним призовом весною, то цей призов на 90 чоловік більший. От тому будуть певні труднощі, але я рахую, що нам їх вдасться подолати. Триватиме осінній призов до 31 грудня. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї відкрили експозицію «Бійці Тернопілля в обороні незалежності України». Виставка складається із двох розділів. Перший присвячений загиблим бійцям АТО, які були родом з Тернопільщини або проживали в області. Представлено 85 їхніх портретів. Друга частина – це матеріали, які висвітлюють бойові дії на Сході. Експонуються фотографії, які зробив волонтер і учасник АТО Володимир Крочак, а також військове спорядження зі Сходу, яке привезли волонтери із поїздок на передову. Виставку відкрили до Дня захисника України. Ті скомфлекти, які мав, і почали вбивати цих злочинців, терористів. Ми вільні люди. Ми ніколи не були ні під чим сапогом. Мобільний телефон прослуховувався, коли накази давалися, а сепаратисти не знали. Сьогодні ми відкриваємо новий експозиційний розділ нашого музею. Власне, цей розділ присвячений російсько-українській війні і складається він з двох частин. Перша частина – це є меморіальна частина, присвячена нашим загиблим героям, уродженцям Тернопільщини і, власне, людям, які проживали на території нашого краю. І друга частина – це частина, яка показує самі бойові дії. Фактично, в першу чергу, вона представлена фотографіями відомого волонтера і учасника бойових дій Ігоря Крочика. От, і також дуже багато в нас показано оригінальних речей, які нам привезли волонтери з зони бойових дій. Це оригінальні речі, фрагменти озброєння, спорядження. Фактично, це все озброєння використовували наші вояки в обороні фактично нашої державності. Репортаж про виставку дивіться о 19-й годині. Впродовж 3 годин 5 учасниць проекту «Арт-терапія» на майстер-класі писали пейзаж під керівництвом художника-аматора Рустама Давлетова. Цей проект організували працівники Тернопільського територіального центру захисту населення для людей пенсійного віку. Перед початком написання пейзажу художник-аматор Рустам Давлетов проводить інструктаж. Ви не переживайте стосовно процесу. У вас є в кожному палітра, біла фарба окремо в стаканчику. Кожна людина отримує своє з цього процесу. Хтось в якості арт-терапії використовує живопис, хтось використовує це для того, щоб відпочити і отримати такий спокій внутрішній в якості розслаблення. Хтось просто хоче спробувати себе, щоб
можливо, мріяли все життя писати картину і ніколи не мали можливості. Там час не вистачало, робота, дім. От живопис дає все ж таки такий момент релаксу. Майя Черник вперше спробувала писати картину. Люди, які малюють, це люди творчі, в них фантазія, вони щось планують, вони бачать світ по-іншому. Мені запропонували, я згодилась, хоча я ніколи пензлика в руках не тримала. І якщо в мене вийде, то я обов'язково постараюся ще раз прийти, може це в мене якісь є скриті таланти, і я почну малювати, то мені це дуже-дуже цікаво. Працівник Тернопільського територіального центру захисту населення і координатор проекту Лілія Кульчицька розповіла, що арт-терапію для пенсіонерів у Тернополі провели вперше. Вирішила організувати благодійно для людей пенсійного віку отаку акцію, щоб вони могли помалювати, розслабитися, оскільки нам відомо, що арт-терапія має вплив на психоемоційний стан, дає людині самовиразитися. І от, власне, ми тут. Сьогодні ми вперше, але маю надію на те, що, можливо, вдасться з художником домовитися, щоб це було на якихось регулярних засадах. Учасниці арт-терапії писали картини 3 години. Діляться враженнями від результату. Дуже добре. Я колись в дитинстві питалася малювати, але без всякої помощі, як приходило в голову. Вроді щось получалось, потім, звісно, то все закинулося і взагалі забулося. Тепер нас запросили, і таке було страх спочатку. Кажеться, боже, я давно навіть олівця не брала, а тут зразу і фарбами, і то все дуже. Але це неймовірно, фантастика. Знаєте, хочеться малювати ще. Оце так. Трохи складно, звичайно, з допомогою майстра, то виходить, не знаю, чи я б так сама змогла намалювати. Все-таки він нам підказував, що починати, як малювати, що робити. Але взагалі так, знаєте, захоплює. Таке враження взагалі такі чудові і заспокоює. Це дійсно така заспокійлива терапія. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19-й годині. На все добре.